Стрітення Господнє – одне з 12 найбільших християнських свят, які присвячені Христу і подіям з його життя. Відзначають цю подію щорічно 15 лютого. Назва свята перекладається як «зустріч», бо в цей день зустрічаються старий і новий заповіти. Сьогодні відбувається та подія, коли Христос зустрічається з людиною. З людиною у храмі по закону. Зустрічається не для того, щоб людину настрашити чи привести до якогось такого стану, а навпаки, він, як святий апостол Павло в посланні до євреїв говорить сьогодні, сам приноситься в жертву. Здійснюється пророцтво, здійснилося те, що старий Симеон праведний, побачивши на руках немовля, сказав такі прекрасні, чудові слова: «Сьогодні мене можеш відпустити, бо мої очі побачили спасіння». Зустріти це свято потрібно у храмі з молитвою, прийняти її у свої серця та осягнути ту радість, яку дарує нам Господь. Ми звертаємо до Господа Бога. І це є важливо. Це є важливо, і наше особливо Закарпаття є, тим відзначається, що дійсно у нас люди хочуть, бажають вірити, виховані в тому дусі правди і істини. Однією з традицій на стрітення є освячення води та свічок. Люди вірили, що вони мали лікувальну силу. Ними освячували дім. Тому та радість, та символ, той символ свічки, запалювання – це є те, що дійсно Духом Святим ми є освячені, просвічені. І Духом Святим ми, як християни, віримо, що Господь Бог наш Ісус Христос – єдиний правдивий Бог. Він, прийшовши, дав нам сьогодні ту радість для того, щоб той символ вогню, свічки ми мали завжди у своєму серці. Тому щиро вітаю вас. Сьогодні символ свічки і того світла, що вона дарує, є неабияк важливо для українців. Адже світлом у наших серцях ми зможемо здолати ворога. Коли ми отако міруємо і кажемо, що кажемо? Христос посеред нас. Він є постійно між нами. Для того він прийшов. Сьогодні свічка. Свічка – це є символ. Символ світла. Світла, яка переборює темряву. Як ми вже знаємо про це чудово. Світло переможе темряву. Віряни сьогодні моляться за здоров'я та благополуччя у своїх оселях. Кажуть, що зустрічатимуть стрітення Господнє у родинному колі. Я буду відзначати це свято у такому перебуванні з Богом. У такому буду старатися, щоб щось не згрішити, щоб у душі у мене була благодать до всіх людей, щоб у мене було такої благосклонної відношення. Сьогодні Ісусика в церкву, і старець, котрий Симеон, він сказав, що він вже може одійти, раз вже зустрівся із Богом. Стретенеє. Ну, то прийшли ми з доцього, з онуком. Ми празднувати день народження, стретенеє, так що то, слава Богу, погодка, якраз, каже, погода та, що має бути. Сьогодні потрібно пробачити всі образи, повернути борги. Після свята займаються весняними справами. У народі 15 лютого пов'язують із зустрічю зими і весни.